завершуються канікули, скоро до школи. Діти відпочивали все літо і тепер мають повернутися до занять, підручників та гучних дзвінків. Як батькам правильно підготувати дитину до цієї відповідальної пори? За неділю, дві, можна за три неділі. Все-таки постараться для ребенка стабилизировать режим дня. То есть, да, он, конечно, может просыпаться не в 6-7 часов, как обычно в школу, но пол восьмого, 8 часов. То есть ложиться спать не в 11-12 часов ночи, да, а в 10-9, как положено. То есть он должен в первую очередь войти в тот режим дня, который был ему привычен, когда он учился в школе. Зазвичай дітям на літо дають домашнє завдання, але більшість школярів його не робить. Якщо ви не проконтролювали власне чадо і дитина нічого не виконала, як врятувати ситуацію? Якщо є можливість, краще зараз почати. Не зробили літом, зараз по чуть-чуть щось зробити. Як би там не було, діти щось забувають. Во время каникул, да, повторить можно и таблицу умножения, и правила какие-то, правописания, там, просмотреть, что читали, что не читали, как бы напомнить ему, что вот школа, не зря же с начала учебного года идет повторение пройденного, изученного. Налаштуватись на робочий лад допоможуть і приємні серпневі клопоти, пов'язані з покупкою всього необхідного для навчання. Всі полюбляють нові речі, особливо діти, але ваш похід по магазинах не має бути самостійним. Обов'язково це потрібно робити з дитиною. Тобто, щоб дитина сам вибирав. Здесь по возможности учитывать его мнение, что он хочет, что... Ну да, форму, понятно, что форму покупается вместе с ребенком, но и при этом, конечно, учитывать и свои материальные возможности, и мнение ребенка, нравится, не нравится. Если ребенку не нравится школьная форма, поверьте мне, он будет носить, или он будет чувствовать дискомфорт, или он вообще откажется это носить. Навіть першокласники можуть самі обирати собі олівці, ручки та зошити, адже вони скоро стануть учнями. Батькам також важливо з розумінням поставитись до періоду адаптації дитини та не бути занадто суворими. Після канікул і входження в школьний учебний процес здесь должно бути, скоріше всього, не попустительське, а більш строге, ну не попустительське, да? І вместе з тим, оно должно бути щадяще. Тобто, родитель должен видеть, где ребенок справляется, где ребенку дать отдохнуть, где ребенку все-таки поручить какие-то выполнения домашних дел, еще это тоже очень важно. Отже, сподіваємось, що наші поради допоможуть вашій дитині з новими силами та з радістю поринути до світу знань.